Вітаю! В ефірі «Телеспортклуб» – програма для відданих прихильників спорту. Настав час згадати усі найцікавіші спортивні події, що відбулись у місті за тиждень. Працює для вас Олександр Хрищенко. Поїхали! У найпрестижнішому футбольному клубному турнірі Старого світу Лізі чемпіонів УЄФА стала відома пара фіналістів. Заключний матч сезону баскетбольної суперліги «Фаворит спорт» між Кривбасом та Черкаськими мавпами визначив бронзового призера. Відбулася традиційна легкоатлетична естафета на призи газети «Червоний гірник» та міського спорткомітету. Федерація регбі Кривого Рогу презентувала новий проєкт «Регбі-5». В рамках Кубка міста з футзалу пройшли півфінальні двобої. У минулі вівторок та середу увага всього футбольного світу була прикута до матчу відповіді півфіналу Ліги чемпіонів УЄФА сезону 2015-2016. У першому поєдинку німецько-іспанського протистояння Баварії та Атлетіко перемогу здобули матрасники. Єдиний м'яч у ворота Мануеля Нойера забив Сауль Ньігіс, зачарувавши захисників Бундестім своєю технічною майстерністю. Інші парі – Манчестер Сіті та Реал Мадрид – розписали суху нічию 0-0. Шанувальники гри мільйонів були в очікуванні матчів відповіді, адже інтрига в них максимально зберігалась. Кожен з колективів мав високі шанси на потрапляння у вирішальну стадію Ліги чемпіонів УЄФА. На Альянс-арені місцева Баварія здолала Атлетіко з рахунком 2-1, але за рахунок результативного посилу Грізмана у фіналі зіграють саме матрасники. Що стосується Хосепа Гвардіоли, у метра, схоже, утворився іспанський комплекс. Баварія тричі при іменитому наставнику не змогла подолати півфінал, поступивши саме колективом із Піренеї, Реалу, Барселоні і ось тепер Атлетіко. 4 травня на Сантьяго Бернабео у другому поєдинку півфінального протистояння зійшлися мадридський Реал та Манчестер Сіті. Доля матчу та й усього суперництва вирішилась в результаті єдиного точного удару Гарета Бейла. У підсумку Реал переграв Манчестер Сіті з рахунком 1-0. Тепер 28 травня о 21:45 на Іланському Сан-Сіро відбудеться вирішальна гра сезону. Третє за два роки головний трофей Ліги чемпіонів УЄФА розіграють колективи з Мадриду, Реал та Атлетіко. Фінальний акорд баскетбольної суперліги «Фаворит спорт» зіграли у Кривому Розі. Телеспорт-клуб побував на вирішальному двобої претендентів на бронзу. У сюжеті розкажемо, хто отримав нагороди за третє місце – Криворізький Кривбас чи Черкаські мавпи. На такому високому рівні всеукраїнських змагань про наш баскетбольний клуб «Кривбас» нарешті заговорили гордо та з повагою. Поступившись у півфінальному двобої київським динамівцям, криворізькі тіфозі сподівалися, що їх команда все ж залишиться на п'єдесталі. У бронзовій боротьбі при рахунку серії 2-1 на користь Черкас «Кривбас» втрачає двох гравців – лідера команди, претендента на звання MVP Дмитра Глєбова та центрового Дмитра Тихонова. Відсутність таких важливих виконавців могла істотно розладнати оркестр Валерія Пліханова та, в свою чергу, примножити перспективи мав у боротьбі за третє місце. Але, незважаючи на всі перепони, криворізький колектив зіграв унісон, довівши, що баскетбол – командний вид спорту і тільки міцно згуртувавшись можна досягти високих результатів. Відновивши рівновагу в Черкасах і відтермінувавши ім'я бронзового призера до завершальної п'ятої дуелі, Кривий Ріг відправився у рідні пенати в гарному настрої. Здогади підтвердилися. На п'ятий матч серії з черкаськими мафами спортзал КНУ був забитий до відмови. Такий аншлаг лише додав впевненості нашим баскетболістам, які зі стартового вкидання стрімголов кинулися прибуркувати маф. Вже на четвертій хвилині зустрічі на табло світилися 9-0 на користь червоно-білих, а ближче до антракту здобутий гандикап лише збільшувався. Суперник нічого не міг вдіяти з однією з найкращих захисних побудов. Не виручали ні скидки у фарбу на Завадського, ні дальня артилерія. В один момент перевага плеханівців досягла колосальної позначки плюс 27. У той же момент усе стало зрозуміло. Підсумковий рахунок констатував переконливу перемогу Кривбасу над черкаськими мавпами 70-50. Фінальним акордом всієї суперліги «Фаворит спорт» стало урочисте вручення кубка та бронзових нагород баскетболістам Кривбасу. Крім медалей, деякі наші гравці удостоїлися вищих регалій. Так Дмитро Глєбов отримав звання MVP. Як найкорисніший гравець чемпіонату, форвард завершив сезон з відмінними середніми показниками результативності – 17,4 очка за гру. Найкорисніший гравець суперліги «Фаворит спорт» тепло відгукнувся про Кривий Ріг, досить стримано прокоментував нову нагороду і заінтригував подальшим працевлаштуванням. Я благодарю команді, яка допомагала в течение сезону мені добитися індивідуальної награди. Ну, важливіше більше командне, ніж індивідуальне сюди. Конечно, жалко, что мы не попали в финал. Было бы гораздо приятнее играть в финале. Но такова жизнь, спорт, что
побеждает сильнейший. В полуфинале мы не смогли пройти «Динамо», но уступая 2-1 серии в Черкасах, я получил травму. И команда, возможно, сплотилась еще больше, и больше каждый поверил в себя. Я благодарен им за то, что они не опускали руки, и мы всей командой смогли добиться результата, выиграть третье место. Я не знаю, как руководство клуба будет со мной разговаривать. Ну, посмотрим, как будет. Я ничего гарантировать не могу, но люблю этот город. Я душой болею за него. Ну и частично считаю себя криворожанином, потому что у меня прописка уже здесь даже. У свою чергу головний герой бронзової серії Дмитро Ліповцев поскаржився на важкий графік плей-офф, якому доводилось грати по 2 матчі поспіль, розповів, як у самий потрібний момент взяти ношу лідерства на себе. Це все одно командний спорт, коли б у нас вивалилось 2 чоловіка основних. Плюс такая тяжелая серия, у нас все игроки стартовой пятерки, нагрузка огромная. Просто у Черкас так получилось, они очень разобрали пик-н-ролл с Глебовым. А на 4-м номере получилось, что слабину дали. Так получилось, команда мне доверила, я забил, потянул. В основном, если бы не команда, ничего бы у меня не получилось. Так что хорошо, что так получилось. Один з найбільш прогресуючих гравців Суперліги «Фаворит Спорт» плеймейкер Кривбасу Ігор Бояркін акцентував свою увагу на зміні ролей у колективі після травми Дмитра Глебова і розповів про ривок, дозволивши команді завоювати бронзу. Вибув лідер, і його роль як-то так колебалась, ніхто не мог якби взяти її на себе. Вот. И хорошо, что Дмитрий Ліповцев нашел в себе силы. И, так сказать, он, наверное, нас потянул за собой, и мы начали двигаться за ним. Вот. И он так дал толчок, и каждый выходил уже, и боролся, сражался. Вот. И, наверное, вот Диме спасибо за это, он нам дал толчок такой очень хороший. Благодаря, наверное, этому толчку мы и вырвали победу в Черкасах. Головний тренер Кривбасу Валерій Пліханов підбив підсумки виступу своїх підопічних, привітав всіх вболівальників з бронзовою перемогою і наостанок поділився цілющими словами, які звучали в останній команді при рахунку 2-1 на користь черкаських мав. Пусть це матч за третє місце, але ліха біда почала. Тому з цього не зазорно починати. Що стосується четвертої гри в Черкасах, вона дійсно була максимально трудна. Не только потому, что мы проигрывали 2-1, психологическое состояние было крайне тяжелое. Вопрос в том, что мы потеряли двух игроков. Основного игрока MVP этого чемпионата, на котором строилось все наше нападение. И важно человека в ротации, особенно в игре против Черкас, Тихонова. Развивалки сказал дословно следующее. Приехали сюда биться, бороться, умирать. Давайте умирать. Ребята меня услышали. Сегодня мы уже перестроились, мы уже немножечко нашли определенные связи, и сегодня нельзя было проиграть. Все равно в памяти тот пятый матч против «Динамо», мы все время к нему возвращаемся. Еще раз прошу за него прощения. Очень рассчитываю, что больше мы так огорчать наших болельщиков не будем. Хочу поздравить болельщиков с окончанием сезона. На всех интервью, на всех пресс-конференциях говорю и говорить буду. Кривом Роге лучшие болельщики. Поэтому им большой респект и очень рассчитываю, что если ничего не изменится, и я останусь на этом же посту, что в следующем году они будут поддерживать нас так же неистово, как и в этом. Большое спасибо хочется сказать руководству клуба, которое помогло мне, пошло мне навстречу в выборе тех ребят, которые играли. Если подводить итоги сезона, хочется напомнить, что впервые в истории Кривбаса команда стала финалистом Кубка. Заняла второе место в регулярке, к сожалению, только третье по итогам плей-офф. Но я думаю, что есть над чем работать и есть куда стремиться. Еще раз всех с победой, всем удачи. Весь сезон, провівши рівно без сплесків, баскетбольник «Кривбас» подарував місту надію на відродження одного з найяскравіших олімпійських видів спорту. Ще не висохли і не охололи майки баскетболістів, але вже хочеться знову спостерігати за його величністю помаранчевим м'ячем. 2 травня біля стадіону «Металург» стартувала традиційна легкоатлетична естафета на призи газети «Червоний гірник» та Комітету з фізичної культури і спорту.
Починаючи з далекого 1939 року, щовесни 2 травня біля стадіону «Металург» збираються шанувальники бігового спорту. Цей день особливий для школярів, студентів та людей з обмеженими можливостями. Адже саме ці категорії беруть участь у без перебільшення легендарній легкоатлетичній естафеті нашого міста. Я приветствую всех любителей легкой атлетики с сегодняшним началом открытия легкоатлетических игр на свежем воздухе в течение всего этого прекрасного летнего времени. И прекрасно, что это начинается именно ось такої легкоатлетичної естафети. Змагання проходять в декілька етапів. Про перший з них розповідає головний суддя змагань. В 41-м году принимал участие Юрий Должанский, бежал за горнорудный институт. Он погиб при форсировании Днепра, герой Советского Союза. Поэтому на этом этапе разыгрывается, на первом этапе разыгрывается приз Юрия Должанского. Мне приятно, что в такой солнечный день здесь где-то будет участников больше 2000. То есть где-то 140 коллективов, школ и коллективов. Поэтому это очень приятно. Хотелось бы, прежде всего, пожелать им успеха, здоровья и всего того, что им как бы хотелось. Жодне спортивне чи будь-яке інше дійство подібного масштабу не відбувається без підтримки організаторів. Поспілкувавшись з творцями свята, ми дізналися головний його девіз. Це мероприятие, ну, как бы, народ, дети все, они любят, потому что оно массовое. Все с удовольствием бегут эту эстафету, стараются как бы показать свое мастерство, каждый старается выиграть. Но самый главный девиз – это участие, олимпийский девиз – это участие. Поэтому мы надеемся, что эта спартакиада, она у нас будет, ну, она у нас традиционная, она всегда и останется у нас. Народ ее любит, самое главное. Окрім спортсменів-легкоатлетів та вболівальників, на такій гучній естафеті доволі часто можна зустріти чимало журналістів. Один з місцевих майстрів пера поділився своїми враженнями від участі в змаганнях людей з обмеженими можливостями. Нам приємно, що в цій естафеті приймають участь інваліди клубу «Олімп», яку руководить Емма Сизранцева. Ці мужественні люди показують примір нам, здоровим людям, як надо, какой активный образ жизни нужно вести. Поэтому мы всегда равняемся. Когда они приезжают на финиш, все очень поддерживают бурными аплодисментами, потому что это действительно такие люди заслуживают уважения. Среди них, среди тех, кто участвовал в нашей эстафете, Светлана Трифонова, известная паралимпийка, которая принимала участие в 4 зимних паралимпиадах и 3 летних. В целом она завоевала 7 медалей и входит в топ-5 лучших инваспортсменов Украины. Маршрут естафети пролягав проїжджою частиною, тому задля забезпечення безпеки дорожнього руху подібні кроси завжди супроводжуються ескортом патрульної поліції. Під час проведення змагань головне завдання співробітникам поліції – це забезпечення дороги, це забезпечення безпеки дорожнього руху. Під час проведення естафети перекриваються вулиці, такі як проспект Металургів, вулиця Якіра, проспект Гагаріна, проспект Миру, площа Горького. Для того, на кожному перехресті працює співробітник поліції для того, щоб естафета пройшла без перешкод для учасників. В таких заходах поліція завжди приймає участь, і я думаю, в цей раз теж естафета пройде без пригод. Ми будемо працювати і все буде добре. Незадовго до старту ми зустрілися з однією з учасниць естафети, яка розповіла про свої очікування. Ця естафета
это из года в год пытается доказать людям, что здоровый образ жизни – это прежде всего для нас самое главное. Мы пытаемся таким образом привлечь внимание людей к здоровому образу жизни за счет молодежи. Они у нас самые спортивные, самые активные, и я этим очень горжусь на самом деле. Задача, скажи. Задача сегодня, она даже из года в год такая, чтобы занять как можно выше место, планку в турнирной таблице. Можно быть 300-м, можно быть 20-м, можно быть первым. У шкільній естафеті перше місце посіла команда Криворізької гімназії номер 95, яка фінішувала з величезним відривом від переслідувачів. Останню дистанцію долала гімназистка Карина Стромова. Експресивний прояв емоцій – те, що личить переможцю. Це була командна робота, в якій ми тренувалися кожен день, від передавання палочки до результату. Команду вибирали по лучшому результату, лучший результат поставили в кінець, так як я займалася легкою атлетикою. Вот произошел результат вот такой. В итоге мы победили. Регбі – досить популярний вид спорту в усьому світі. Криворіг останнім часом також починає культивувати цю гру. Новий проект «Регбі-5», який нещодавно презентувала Федерація Кривого Рогу, безперечно йтиме молодшому поколінню тільки на користь. Різноманітні цікаві заняття та вправи – далеко не усі принади регбійного спорту. У поточному році за підтримки Федерації регбі Кривого Рогу у місті був запущений соціальний дитячий проєкт «Регбі-5». Усі бажаючі хлопчики та дівчатка тепер мають змогу пізнати ази цієї чудової гри і, що головне, абсолютно безкоштовно. Даний вид спорту поки що культивується у 4 школах Саксаганського району – 119, 120, 72 та 35. Наши тренера, наши игроки работают с детьми на протяжении месяца. Как показывает практика, наш спорт демократический, могут играть и мальчики, и девочки в возрасте от 9 до 11 лет. Проект полностью бесплатный. То есть главное желание, интерес детей. Интерес детей есть. У нас в 4 секциях занимается сейчас больше 100 детей. В каждой секции от 20 до 40 детей. То есть пришлось увеличить нам в 2 раза инвентарь, пришлось увеличить нам количество тренеров на тренировках, то есть от 1 до 2 до 3. Вот здесь вот увидите, в этой школе 3 тренера работают с детьми, для того, чтобы максимально уделять внимание. Цель проекта – это популяризация, цель проекта – детей оттянуть от улицы, от компьютера, дать им возможность двигаться, заниматься спортом. Игровые виды спорта. Регби – это вид спорта, который позволяет работать в команде. Детей с детства учат коммуникации, общению. То есть нормальные, здоровые, хорошие отношения строятся с детства. Потрапивши на тренування з регбі, яке проходило у 35-й школі, ми на власні очі переконались у зацікавленості цієї справи юних регбістів. Кожен спортсмен слухав настанови тренерів та виконував необхідні завдання. Хлопці і дівчата чітко знають головні правила гри та охоче діляться своїми враженнями. Головне правило – нет паса вперед. Нужно бросать, повернуться и вот так бросить. Далі м'яч нужно держать только в руках. И вот так его нельзя держать, только вот так. Забивать голы тут надо мячом, просто положить за поле с вражьей стороны. И это засчитывается как гол. Еще дают ленточки, их нужно, ну, если у игрока есть мяч, и он не успел его откинуть, то есть он не пропал у него из рук, нужно сорвать ленточку, и передается мяч другой команде. А если уже отпустил, ну, игрок с мячом, а уже с него сорвали ленточку, то это не засчитывается. А еще если мяч упал на пол, то он передается другой команде. Звичайно, у професійному дорослому регбі діє справжній контакт, а діти починають перші вправи зі стрічками. Це дозволяє проводити тренування з мінімальним ризиком травмування. Проект «Регби 5» – это, так скажем так, лайт-версия взрослого регби, где дети играют без контакта, без, ну, возможных травм. Задача их сорвать друг друга ленточку и занести так называемую попытку в город соперника. Социальный аспект «Регби 5» очень важен, чтобы дети именно были, ну, общались друг с другом и получали удовольствие и радость во время тренировки. 5 квітня у КНУ пройшли півфінальні дуелі Кубка Кривого Рогу з футзалу.
Чотири найсильніші колективи «Штурм», «Фаворит», «Конкорд» та «Приват» виборювали путівку у фінал. Зараз пропоную переглянути сюжет про матч «Штурм-Фаворит». «Штурм» підійшов до гри в усіченому складі. Дискваліфікація основного голкіпера Романа Юдіна, а також відсутність захисника Євгена Карпця істотно підвищували шанси фаворита на підсумковий успіх. Однак, як показав сам матч, сині мали змогу заборонювати місце у фіналі, навіть з урахуванням вище зазначених перешкод. Обидві команди показали змістовний футзал, але в основний час переможця так і не було виявлено. Сирена зафіксувала рідкісний для таких двобоїв рахунок 0-0. З початком овертайму у «Штурма» з'явилася можливість зловити суперника на шостому фолі, що згодом і сталося. Роман Гречка не за правилами атакував Дениса Хайруліна, і суддя без роздумів казав на 10 метрів. До позначки підійшов найрезультативніший гравець минулого чемпіонату і теперішнього кубку Юрій Лопін. Шанси взяти такий удар у Олександра Кожана були мінімальні. Коли наближався Еншпіль, фаворит вдався до кардинальних рішень, випустивши п'ятого польового гравця. Підопічні Бухтіярова захищалися відмінно, часом змушуючи суперника помилятися. Чудові воротарські здібності демонстрував і Денис Хайруллін. Але сили гравців не вічні, вузька ротація та несправедливе суддівство зіграли зі «Штурмом» фатальну роль. Спочатку Євген Баклан гарматним пострілом відновив паритет, а під завісу зустрічі Антон Острий непомінно для Олексія Жукова проскочив у район штрафного майданчика і забив, як виявилося, переможний м'яч. Мы хотели просто выиграть, доказали. Был очень тяжелый соперник. Конечно, нам немного повезло, что не было вратаря, но оно нам еще больше сугубило, тяжелее еще было играть. Но мы старались, бились, дай Бог, выиграли. Ми поцікавились, що відчував Антон після забитого м'яча, який вивів його команду у фінал. Це просто здорово. Це приємне, дуже приємне відчуття. Ну, я не знаю, слава Богу, дай Бог, так вийшло. Спасибо «Штурму». Дай Бог нам в фіналі удачі. Все. Не хватило немножечко сил. Тобто результатно боролись, отдали всі сили на турнірі. Неплохо держали м'яч. Соперник, звісно, мав 2-3 четверки. Наші 4-5 чоловік, один чоловік був на заміні, він нам не допомог сьогодні, травмою був. Тобто лева красна карточка в прошлому турі нашого вратаря теж немножечко подвела нас. Хотілося б сказати, що сьогодні був хороший футбол, зрителі отримали удовольствие, екстра тайм, немножечко не хватило нам. Где-то чуть-чуть в конце матча можна було зіграти поуверенней, п'ятого випустити полігону, подержати, не підтримати м'яч. Так, ребята старались тянуть время, как могли. Вже в сьомий поспіль «Штурм» завершує кубковий виступ у півфіналі. Побажаємо команді Олександра Бухтіярова вдалих ігор, а фавориту – перемоги у вирішальному матчі, де команда зустрінеться з головним претендентом на золото – МФК «Приват». На цьому все. Нагадаю, ви дивились «Телеспортклуб» – останні найцікавіші події спортивного Криворіжжя. Працював для вас Олександр Хрищенко. Не забувайте про фізкультуру та спорт. Будьте щасливі та завжди тримайтеся позитивної хвилі.